У Житомирі божественні літургії проходили за правилами і були не менш святковими, попри те, що чимале представництво громади безпосередньо поїхало до столиці на головну службу за участі Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Для чого ми згадуємо всі ці події? Найперше для того, щоб нагадати самим собі та всім правдиву нашу історію, а нагадавши, зробити з неї корисні висновки та навчитися, як досягати доброго, уникати злого, наголошували священники у своїх проповідях до вірян. Це як духовний батько наш, тому що він хрестив нашу Русь. І бачимо, що одна людина може вона послужити для блага багатьох людей. Ото як і є таран якийсь, який може багатьох людей знищити, гнобити, війни робити. Так вона людина може навернути цілий народ до Бога. На жаль, досі є ті, хто бажають привласнити нашу історію через приниження наше звеличитися, обкрадаючи нас збагатитися. Для нас він українець, ми приклоняємося, ми раді, хоч я сама росіянка, але я рада, що я живу в Україні, що мої діти тут родились, виросли, і я тільки желаю міру. Усю неправду нам належить викривати. Не лише для власного добра, але й для користі тих, хто сам себе та інших обманює, привласнюючи йому неналежне. Серед усіх реформ, здійснених Володимиром, звісно, найважливішою була релігійна. Спочатку князь намагався реформувати язичництво, але з того нічого не вийшло. Тому Володимир у 988 році прийняв християнство в Візантії та запровадив його як державну релігію на Русі. Християнство стало потужним поштовхом для розвитку освіти й культури. Цивілізаційні наслідки цієї події справили величезний вплив на всю подальшу історію східнослов'янських країн. Ну, по-перше, це хреститель нашої України, ну, як колись казали, це і Русі. Він зробив так, щоб ми стали християнами. І для мене це дуже велике свято. Традиційно в цей день у всіх українських храмах пройшли урочисті літургії. Хресний хід, благословення та молитви в день хрещення Київської Русі показали справжнє значення української державності, її єдність і роль у світовій історії та культурі.